А зараз спробуємо завантажити тестові запитання для проведення іспиту на наш електронний курс на платформі Moodle. У нас є такі вихідні дані. Електронний курс, формування елементарних математичних уявлень та порожні розділи у ньому. І понад 200 запитань, які підготував викладач у 4 категоріях. Для того, щоб завантажити швидко тестові запитання на наш електронний курс, нам слід залогуватися під своїм іменем, знайти адресу свого курсу, відкрити цей курс. І у блоці керування знайти команду «Банк питань». І першим кроком, який варто зробити, це створити категорії. У нас цих категорій буде 4. Перша категорія – це теорія. Друга категорія – кількість, лічба. Третя категорія – форма, величина. Четверта категорія – час, простір. Ми маємо похибку, тому що категорія форма величина невдало нам пронумерувалася, тому змінимо, відредагуємо її. Надамо це число 0,3 для цієї категорії, давши цифру 0. Отже, ми маємо 4 категорії для наших тестових запитань. Теорія, кількість, лічба, форма величина, час, простір. Тепер можемо сміливо завантажувати наші питання, які будуть розсортовані по цих категоріях. У блоці керування знаходимо банк питань, і в банку питань, власне, вибираємо команду питання. Власне, в банку питань вибираємо команду імпорт. Всі запитання, які готуються, у нас зазвичай готуються у форматі GIFT. Отже, вибираємо формат файлу GIFT. У секції «Загальне» вибираємо категорію «Теорія», тому що перші наші завантажені запитання будуть із категорії «Теорія». На нашому комп'ютері знаходимо відповідні запитання, завантажуємо файл і імпортуємо. Якщо наші запитання підготовані правильно, то тоді отримаємо перелік запитань і внизу команду «Продовжити». Отже, у категорії «Теорія» маємо 51 завантажене запитання. Переходимо до наступної категорії і вибираємо імпорт наступних запитань, формат файлу GIFT, загальне. Вибираємо категорію 2, кількість та лічба. На нашому комп'ютері вибираємо файл, який містить питання для цієї категорії. Завантажуємо його. Імпортуємо. І знову, якщо усі питання сформатовані правильно, похибок у форматі нема, похибок у форматуванні нема, то можемо продовжувати. І вже маємо дві категорії заповнені. Категорія «Теорія» – 51 запитання, та категорія «Кількість лічба» – 65 запитань. Продовжимо нашу рутинну роботу і завантажимо запитання ще для двох категорій. Імпортуємо. Формат файлу вибираємо «GIFT». У загальному відмічаємо третю категорію,
Вибираємо файл на власному комп'ютері. Завантажуємо його. Імпортуємо. Чекаємо, чи правильно завантажується запитання. Імпортувалося 53 запитання із файлу. Продовжуємо. І завершуємо імпортування наших запитань завантаженням запитань четвертої категорії. Вона також є в форматі GIFT. Загальному вибираємо четверту категорію. Вибираємо файл з запитаннями четвертої категорії. Та імпортуємо його. Продовжуємо нашу роботу. Отже, ми маємо на сьогодні понад 200 запитань, які сформовані у банку у чотирьох категоріях. Отже, це є питання з теорії 51 бал, 51 запитання. Питання з кількості лічби 65 запитань. Питання з категорії форма величини 53 запитання і 44 запитання з категорії час і простір. Наступним нашим кроком буде формування білету для студента. Як, власне, виглядатиме наш тест? Для цього переходимо на наш курс. І в одному з розділів створюємо подію, яка буде називатиметься тест. Вибираємо команду «Редагувати». І до одного з розділів додаємо діяльність, яка матиме форму тест. Додаємо тест. Називаємо наш тест певною назвою, чи тестові питання, чи проведення іспиту. Надаємо інструкцію, як буде виглядати наші питання, як вони будуть сортуватися, для якої дисципліни вони будуть, скільки. Пояснюємо це для студента. В наступному меню вибираємо час. І наша залікова сесія починається, наприклад, з 1 червня, а наш іспит буде 9 червня. Тому вибираємо 9 червня 2020 року. Час початку вибираємо 8:30. Завершити тестування. Вибираємо дату, до прикладу, 14 червня до 18 години. Це означає, що студенти, які запізнилися на проведення іспиту, зможуть і 14 червня зайти на електронний курс і виконати завдання тестових запитань, виконати завдання іспиту. Обмеження часу ми даємо 30 хвилин на вибір викладача, але тут зараз скажемо 30 хвилин. В меню оцінка мусимо обмежити кількість спроб. І у нас буде лише одна спроба проходження тестових запитань. Макет запитань. Сформатуємо його по 10. Кожна сторінка міститиме 10 запитань. Поведінку питань вибираємо випадкових. Випадкову. Отримання результату студент буде мати після відправлення тесту. Визначаємо після відправлення тесту. Параметри перегляду. Знімемо, чи відповідь правильна, балів. Чи відповідь правильна у цих колонках. Балів залишаємо, щоб студент побачив кількість балів. Подальші команди і вкладки не вибираємо, вони для нас не будуть принципові.
зберегти та й показати. І ми маємо практично підготовлену подію, яка називатиметься тест, яка матиме одну спробу, яка розпочнеться 9 червня у 8:30 і буде завершена 14 червня о 18:00. Тестові питання потрібно відповісти протягом 30 хвилин. Але тест поки що ще не сформований. Подія тест створена. Тестові запитання не завантажені у наш віртуальний білет. Тому натиснемо кнопку «Редагувати тест». У максимальній оцінці напишемо 50 балів, так як 50 балів є оцінкою для іспиту. І вибираємо запитання із наших категорій. Ми маємо 4 категорії. Отже, вибираємо випадкове запитання. І тут слід вибирати вже по категоріях. Вибираємо з першої категорії 10 запитань. Додаємо. І маємо 10 випадкових запитань із першої категорії. Додаємо наступні запитання. Знову ж таки вибираємо випадкове запитання. З другої категорії вибираємо 15 запитань. Для цього треба вибрати 10. І повторно додаємо випадкове запитання, друга категорія, і ще додаємо 5 випадкових запитань. Отже, з другої категорії маємо 15 запитань. Продовжуємо формувати білет для нашого тесту. Додати випадкове питання. Вибираємо третю категорію. І з третьої категорії вибираємо також 15 запитань. Десять додали, залишається ще додати 5 запитань з третьої категорії. Додаємо ще 5 запитань з третьої категорії. В результаті маємо 40 запитань. І допустимо таку умову, що і на четверту категорію ми залишили 10 запитань. І в нас випадає в результаті 50 запитань для нашого тесту. Якщо б ми вибрали 60 запитань, 70 запитань, 85, 90 чи 100, а тут вказуємо максимальну оцінку 50, система Moodle нам перерахує бали для кожного запитання у системі 50 балів. То можемо не переживати, коли в нас виявиться 47 запитань, чи 92, чи 54. Все одно на виході в журналі оцінок ми отримуємо оцінку у 50-бальній системі. Ще раз підтверджуємо «Зберегти». І ми маємо підготовлений іспит для дисципліни формування елементарних математичних уявлень, який знаходиться у першому розділі. І ми можемо надати йому якийсь унікальний заголовок. Завершуємо редагування. І можемо спробувати побачити, як виглядатиме тест. Для цього у курсі формування елементарних математичних уявлень під своїм логіном, не заходячи під виглядом студента, переходимо на тестові запитання. Студент побачить, що має дозволену одну спробу. Студент побачить, коли іспит чи тест відкривається для нього, він отримає для нього доступ. Коли доступ буде закритий, і обмеження в часі для нас це 30 хвилин.
Тут протягом 9, 10, 11, 12, 13 червня студент у будь-який час може зайти і виконати відповісти на тестові запитання, які ми тут вказали. Якщо є інші обмеження, то ми тоді встановлюємо іншу дату, коли тест буде закритий. Для виконання тесту у нас є 30 хвилин. Отож, переглянемо тест зараз. Наступне вікно каже, що є обмеження і в спробах, і в часі. І ми розпочинаємо спробу. Перша сторінка – 10 запитань. Наступна сторінка – 10 запитань. Студент може повернутися на попередню сторінку. І відповідає на запитання, вибираючи правильний варіант, який підготував викладач. За такий час можемо встановити наші готові питання у форматі GIFT на наш електронний курс на платформі Moodle. Дякую за увагу. Звертайтеся із запитаннями.